Доброго дня! В далекій країні під назвою Китай є прекрасна будівельна фірма China Evergrande Group, лідер будівельної індустрії Китаю. Працює 4 мільйона працівників. 4 мільйона працівників. Одночасно будується більш ніж 200 хмарочосів у різних містах країни. Прекрасну звітність має фірма. За останні 15 років власний капітал збільшився в 100 разів, чистий прибуток в 200 разів, більш ніж 200 разів, а оборот збільшився більш ніж 220 разів. Що ще хотіти? Ну така вже гарна фірма, слів немає. І от раптом вчора, 23 вересня, фірма не змогла заплатити кредит, не змогла віддати кредит банку в розмірі 83,5 мільярда доларів. А виявляється, що через 6 днів, 29 вересня, вона має заплатити ще 47,5 мільярдів доларів. І виявляється, що загальна сума боргів всім банкам країни – це 305 мільярдів доларів. А вони, ну це ж будівельна індустрія, вони брали гроші під майбутні квартири у людей. Більш ніж у мільйона китайців вони взяли гроші і не побудували житло. А люди ж брали одну на одну, дві квартири, три квартири, тому що ціни весь час ростуть, вони зараз візьмуть кредит, куплять квартиру, потім швиденько її продадуть і зароблять дуже багато грошей, віддадуть кредит. Акції компанії впали в 8 разів, не на 8 гривень, а в 8 разів. Це, власне кажучи, крах. Держава китайська вирішила допомогти. Пообіцяли цій фірмі 14 мільярдів доларів. Шановні, але за 6 днів треба віддати 130 мільярдів доларів. Це копійки. Фірма терміново розпродає всю свою нерухомість. Але ж ви знаєте, якщо продають терміново, то й купляють дуже задешево, за п'яту, за десяту частину ціни. Не все так добре в компанії, як було написано в звітності. Таке вже було. Таке вже один раз було. В 2008 році американський банк Lehman Brothers брехав у звітності і заробив боргів більш ніж 100 мільярдів доларів. Він спричинив, його крах спричинив світову кризу фінансову. Ми до цих пір не очухали ще від нього. І зверніть увагу, проблеми, що тоді, що зараз однакові. В 2008 році Lehman Brothers брав гроші на будівництво. Тоді надувався цей самий пухир на ринку нерухомості. Тобто ціни стрімко росли і реальні ціни були набагато вищі, ніж воно реально коштувало, та нерухомість, і квартири, то житло. Люди подивилися, що ціни ростуть, побігли в Сполучених Штатах брати кредити в всіх банках навколо і нести їх для будівництва. Прийшов термін повернення кредитів у людей, а банк їм не віддав, а будівельні фірми не віддали їм квартири. Всі банки починають забирати через суд нерухомість, приходять, а там один котлован стоїть, ну максимум фундамент викопаний. Воно не стоїть і 10-ї, і 20-ї частини тих грошей, які дали людям. Банки навколо стають банкрутами, бо в них нема грошей. І так почалася світова криза 2008 року. Та сама історія зараз відбувається в Китаї. В Китаї тут надувається отой пухир на ринку нерухомості, тобто ціни на нерухомість ростуть. Китайці беруть гроші в борг, в кредит, в якихось банках, несуть цю фірму, щоб купити одну, дві, навіть п'ять квартир. П'ять квартир в два рази більше зароблять, в п'ять разів більше зароблять. Гроші віддали, фірма не побудувала, зараз почнеться вимоги віддати гроші. Грошей немає, квартир теж немає. І буде дуже серйозне питання. Ну і друге, що спільного між банком Lehman Brothers в 2008 році і фірмою будівельною в Китаї, це обман. Обман у звітності, прикрашання результатів. Чудові результати. Ви подивіться, такі як були в 2008 році у банка Lehman Brothers. А як прийшлось віддавати гроші, а грошей немає. Весь світ заумер. Якщо через 30 днів після вчорашнього числа не будуть віддані оці гроші, 83,5 мільярди доларів, фірма буде оголошена банкрутом.
І вся сума ця 350 чи 360 мільярдів доларів впаде на голову фінансовій системі Китаю. Чи буде світова криза? Я не знаю. Давайте подивимося 30 днів. Але я особисто вже почав думати, як би мені спасти ті гроші, що в мене є, хай вони невеликі. Купляти валюту в мене нема коштів, а от купити продукти довготермінового зберігання, олію, цукор, макарони, гречку, таке все, щоб можна було потім потихеньку довго його споживати. Я зроблю такі закупки обов'язково. Тому що нести гроші в різні ці зберкаси і банки – це пусте діло. Банки – це труна для грошей в такі періоди. Половина банків розориться і ви втратите гроші взагалі до копійки. Ну а та половина, що станеться, вона ж буде платити проценти набагато менші, ніж процент інфляції. А інфляція має бути велетенська. Тому ваші гроші будуть потихеньку танути, і вашими грошима банки будуть вирішувати свої проблеми, а ви будете крайнім завжди. Тому потрібно прийняти міри зараз, щоб зберегти ті гроші, які у нас з вами є. Всім дякую. Прошу підписуватись на мої відео, ставити вподобайки, писати коменти. Прошу підтримати нас матеріально через платформу Patreon. Реквізити платежу є під відео. Ще раз всім дякую. До побачення.